Остання можливість перевірити себе у списках виборців перед другим туром президентських виборів. Як, де і до якого числа можна уточнити свої дані в реєстрі? Про це сьогодні в студії «Теми дня» будемо говорити з Валерієм Білооким, начальником відділу адміністрування Державного реєстру виборців Чернігівської облдержадміністрації. Дивіться о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33. Код Чернігова 046. 6-2.